Святаго Духа, нині присно і во веки веков. 9 квітня 2023 року у вербну неділю свято входу Господнього до Єрусалима тисячі вірян Української Православної Церкви молились за божественною літургією, яку очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української Православної Церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані. Ти Боже і вік, і посіті виноград сій, і утверді, його же насаді, десниця твоя. Дійні народ мног прижади праздник, слышавши, яко Ісус гряде два і Єрусалим. І я жива, і отвинник, і зидоша в средині йому, і зваку глаголіше. Осанна благословен гряди, во имя Господи, цар Ізраїлів. Після читання Святого Євангелія блаженніший архіпастир звернувся до вірян зі словом проповіді. І наближається час, коли Господь прийде знову на землю, буде друге пришестя Спасителя, але вже не для спасіння людського роду, а для того, щоб створити свій праведний суд. Ми так суєтимося, ми так піклуємося про своє земне життя, яке з-під нас просто випливає з-під наших ніг, а ми тримаємося для нього зубами, руками, ногами, чим можливо. І не згадуємо про те, що приходить час, коли треба давати Богу відповідь не тільки за свої поступки, але за свої думки, за свої почуття, за все, що ми зробили доброго або недоброго. На сугубі Єктинії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після Єктинії блаженніший архіпастир попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту предстоятель привітав вірян зі святом. Молитвою про благословенної владичице нашої Богородиці, Пресвятої Діви Марії, яка Господь допомагає нам робити все, щоб ми стали жителями Горного Єрусалима, щоб ми війшли в цей Єрусалим на смиренні, на любві, на покаянні. Яка Господь благословить землю нашу миром, і сохранить нашу обітель. Всіх вас святом, яка Господь всіх вас береже. Потім блаженніший владика прочитав молитву на освячення ваї та окропив вірян і вербові гілки святою водою. 15:30 в храмі в честь преподобного Агапіта Печерського, 17 годині. Четвер, спомин, тайної вечері. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.